Українські дрони долетіли до полігону Капустин-Яр, той самий полігон, звідки росіяни запускали свій так званий «Орєшнік». Українська ракета-паляниця вже вийшла у серійне виробництво. Ну, а міжнародна преса повідомляє про те, що вже кілька країн обговорює питання, чи можна відправляти свої війська на територію України в разі якихось домовленостей щодо припинення вогню. Отже, нашим гостем є Іван Ступак, військовий аналітик, а також колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, рада вас бачити. Дякую, що з нами. Слава Україні! Пане Наталі, рада навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава! Пане Іване, давайте розпочнемо наш діалог із теми того капустіного яру, полігону, звідки запускався «Орєшнік». Та ракета, якою так лякав Путін в останні місяці, не лише Україну, а напевно, що і весь світ. І ось, власне, туди поцілили українські дрони. Що це за символ? Що це означає? Як будуть реагувати росіяни? Оскільки ми розуміємо, що однозначно це та зона, це та ділянка, яка була досить добре захищена. Дрон, мабуть, не може чинити надзвичайного там фурору чи великих збитків завдати. Але це більш такий символічний знак, очевидно. Ну, давайте спробуємо проаналізувати. І так, давайте в хронології. 9 листопада українським можновладцям було заявлено про те, що у нас є власна ракетна програма, ми виготовили першу сотню своїх далекобійних ракет. На наступний рік ми плануємо зробити вже 3000 ракет. Ну, ми всі потішилися цій новині. І буквально за 12 днів, 21 листопада, відбувся приліт «Орєшніка» по місту Дніпру. І не просто по місту Дніпру, а по підприємству «Південмаш». Це було вже зрозуміло одразу, куди вони б'ють. Вони й до цього намагалися його знищити. Це величезне підприємство, декілька футбольних полів, ну, розміром декілька футбольних полів, і щоб там пересуватися, треба використовувати громадський транспорт. Це місто в місті. В місті це ж з часів Радянського Союзу найбільш засекречене підприємство виробництва різноманітних ракет, в тому числі балістичних, міжконтинентальних ракет. У мирні часи це участь у програмі «Морський старт», «Сі Лонч». І росіяни вже, ще раз кажу, не перше намагалися знищити цю локацію, там багато цехів, вони зруйновані вже, але є підземні виробничі потужності, це не таємниця, це ще йде родом з Радянського Союзу, коли будували підземні сховища для того, щоб у випадку ядерного удару з боку країн Альянсу підприємство продовжувало працювати. Вентиляція, їжа, люди, все є, все працює. Тобто я намагався цим «Орєшником» атакувати цю локацію і знищити те, що знаходиться там. Бо вони зрозуміли, що ага, українці кажуть про ракетну програму, зрозуміли, що вона тут, треба її знищити. Путін розказав про ТТХ цієї ракети, що вони там на шаленій швидкості летять ці боєголовки. Ми знали це все. Він каже, що вони розпечені до температури 4000 градусів. І саме за рахунок кінетики, ну, це швидкість. Вони повинні були пробивати і робити такі отвори, щоб, ну, знищити все, що знаходиться всередині. Ну, одразу скажемо, вони промахнулися, вони влучили десь на кілометр. Це не таємниця, це в відкритому доступі є. І запуск цієї ракети відбувся саме з полігону Капустін-Яр. Це локація приблизно 1000 кілометрів від України. І ось цей безпілотник, я так розумію, що це була швидше це все спроба знищити якісь стартові можливості, стартові приготування на цьому аеродромі. Можливо, була інформація, що готується черговий пуск. Можливо, зараз поясню, чому може бути така історія. Або отримали інформацію про те, що там у певному, не знаю, виробничому комплекс, не знаю, там цех, ангар, знаходиться виробнича потужність, і там збирають або орєшнік, або рубеж, або кокошник, неважливо. От українці спробували пошкодити, ну, ці виробничі потужності. Ми розуміємо, що ППО є, російський РЕБ є, він працює. І, ну, поки що говориться про те, що тільки один безпілотник долетів. Чому я згадав про підготовку до можливого нового пуску? Бо знову, буквально на днях, від нашого керівництва було заявлено, що у нас є, знову ж, у нас є свої ракети, у нас є паляниця, що наша ракетна програма працює. Я не хочу тут бути ані там
гадалкою, ані там Нострадамусом, але в принципі по аналогії, як це було минулого разу, тільки наші посадовці заявляють про щось, що у нас є велике, про те, що там воно збирається разом з приватними підприємствами, воно збирається десь в Бельгії, в Італії, зрозуміло, що в Україні, і зрозуміло де, то я припускаю, ще раз, це моє внутрішнє очікування, що можливо там відбувалася на цьому полігоні підготовка до нового пуску цього орішника, бо росіяни намагаються вбити двох зайців. Перше, знищити нашу ракетну програму. Друге, випробовувати свої ракети. Ну, звісно, набагато цікавіше випробовувати одразу по важливих бойових цілях. Не спрацює? Окей. Спрацює? Супер. Ми і знищили щось, і потренувалися заодно. От я думаю, над цим працюють росіяни, і цьому, можливо, намагалися завадити Збройні Сили України. Пане Іване, ну але от ви вже неодноразово, я прослуховую ваші ефіри, і ви зазначаєте, що саме після ось таких заяв з боку керівництва нашої держави про те, що ми налагоджуємо виробництво, власне, виробництво ракет. Ось є заява пана Умєрова про те, що Паляниця вийшла вже у серійне виробництво і масштабоване виробництво ракет «Нептун». Для чого робляться тоді такі заяви, якщо ймовірно, чи можливо навіть, як ви кажете, точно буде відповідь росіян, вони будуть намагатися вполювати це виробництво? Важко відповісти. Третій рік війни, здавалося б, українцям забороняють показувати результати прильотів, за це є кримінальна відповідальність. Забороняється показувати роботу протиповітряної оборони, зрозуміло. Але в той же час наші окремі посадовці відкрито хизуються про те, що от у нас є, от ми готуємося. Це ж не перший раз відбулася така історія, коли після гучних заяв відбувся приліт. Скільки було моментів, коли наші посадовці їздили, наприклад, на один з полігонів, який знаходиться десь в західній частині України, фотографувалися, робили там селфі, буквально наступного дня туди прилітала балістика. Були такі моменти? Були. Були приклади, коли наші окремі посадовці на рівні губернатора приїздили там в певні локації, передавали Збройним силам України безпілотники, FPV-дрони, знову робили селфі. Ну, росіяни ж теж не ідіоти, вони можуть дуже швидко геолокувати ці снімки, зрозуміти, звідки, ну, де це було зроблено, яка це область, який це район, що це квартал, яка вулиця, яка будівля, і потім туди відбувалися також прильоти. Окрім якогось безглуздого піару, я розумію, що можливо тут є намагання якось підсилити мораль українців, що дивіться, ось нам ракети дають, але у нас є свої. Ну тут, але тут я дотримуюся політики, що ракети повинні говорити самі за себе, щоб, наприклад, знаєте, от там зранку відбувся приліт по Капустиному Яру, там все просто фарш, вінігрет. У вас там, наприклад, там на каналі всі бігають, кричають, хапаються за голову, що це було, що це було? І тут така інформація десь інсайтом. Це була наша там Марічка, вау, супер, там або там Полінці, вау. От мені здається, таким чином воно повинно працювати. А ми анонсуємо. Ну подивіться, росіяни ж не сильно анонсують програму виробництва своїх безпілотників. Вони один раз сказали, ми плануємо вийти збирання шахедів на позначку 6 тисяч штук на рік. Ми такі, вау, нічого собі, 6 тисяч штук на рік, але станом на зараз вони, я так думаю, на цей рік вони вже перестрибнули цю позначку, бо ну це такий приклад, про який вони не анонсували. Серпень місяць 800 безпілотників по Україні, вересень місяць 1400, жовтень 2072, про листопад я не бачив. Тобто ми бачимо, що зростання є. Тобто за тільки 3 місяці майже половина плану, що вони анонсували на рік. Але вони про це не хизуються, вони просто працюють і роблять. Ну, нам, мені здається, теж треба брати на озброєння такий підхід. Слухайте, ну а можливо все це було зроблено не лише на внутрішню аудиторію України, я маю на увазі ось це анонсування наших спроможностей, а це також і для наших західних партнерів, які часто говорять, що Україна має сама розбудовувати своє ВПК, і тому ми маємо посилюватися. І може навіть ось цей сьогоднішній удар по Капустиному Яру, це теж було зроблено ще і для наших західних партнерів. Ось подивіться, нема жодних червоних ліній, ось ми запускаємо і нікого не боїмося, запускаємо дрони навіть по тому полігону, де, можливо, знаходиться ще один орешник. Ну, ви знаєте, ну, червоні лінії, ну, їх вже було стільки перейдено, за моїми порахунками, близько 11 червоних ліній. Мені здається, навіть... Але далі продовжується, я перепрошую, я вас перебуваю, далі продовжується від наших західних партнерів мова про те, що вони бояться ядерного удару.
Ну, вони бояться ядерного удару. 5500 ядерних боєголовок на озброєнні Російської Федерації – це не жарти. Ну, на це треба зважати. І погрози погрозами, ну, ще раз, ну, зважають, турбуються про це. Але це ж не впливає на передачу Україні іншого озброєння. Його просто банально немає. І от пан Сибіга каже, ну, ми направили запит до західних друзів, щоб вони нам передали там такі-то комплекси протиповітряної оборони. Я кажу, ну не працює це таким чином, ну вже закінчилося безоплатне озброєння для України, його банально немає, немає єдиного такого супермаркету, куди можна прийти і сказати, у мене є 15 мільярдів доларів, дайте мені щось на це. Там ці комплекси, вони вартують великих сум грошей, вони всі обмежені, немає зайвих, те, що було зайве плюс-мінус, вже передали, все решта можна розмовляти тільки за гроші. І пан Рюте, генсек НАТО, сьогодні сказав, чи вчора, чи сьогодні, каже, ну ми намагатимося працювати над цим запитом, по можливості щось дамо, ну по можливості це буде, ну запит ось такий, а по факту я впевнений, що це буде ось така сума, бо ще раз, зайвого озброєння просто немає. І всі живуть в парадигмі, Трамп зараз от з місяця на місяць повинен прийти на посаду, хочуть почути, що він буде, яким чином буде працювати у внутрішній політиці, це в першу чергу цікавить американців, потім країни Альянсу хочуть почути, як там буде, яка політика буде США по Альянсу, яка політика буде по Ізраїлю. Так, заявили, що Ізраїль найбільший союзник, але ну якісь практичні кроки. Ну і звісно, чекаємо, а яка ж буде політика проти Ірану, проти РФ, проти Північної Кореї і з приводу України. Ну коли це буде, нам не зрозуміло. Тому мені здається, ці всі польоти українських безпілотників, воно виключно для нас. Вони не то, щоб показати західним друзям. Ми вже все, що могли, ми показали. Тепер ну максимально знищувати те, що до чого ми, те, до чого ми можемо дотягнутися. А що з вашого погляду означає знову ж таки те, що підірваний черговий кабель у морі між Швецією та Фінляндією? Ще ось є такий прецедент, коли з російського корабля був обстріляний німецький гелікоптер. Що хоче Росія в такий спосіб показати світу? Я сподіваюся, що у вас там дозволяється іноді не дуже приємна лексика, але я іншої фрази не можу сказати, росіяни ідіоти в цьому моменті. Іншого від них особливо чекати і не треба, на бо ну, обстріляти гелікоптер Німеччини сигнальними ракетами, ну я не знаю, там це вийти десь когось облити кавою, ну на вулиці. Ну, це десь так виглядає. Я не можу там досягнути твого рівня розвитку, але я обілю тебе кавою або там плюну тобі в спину. Ось так десь працює Російська Федерація. Вони розуміють, що відповіді не буде, бо спуститися на рівень росіян туди внижче ніхто з європейців не хоче, бо це рівень ідіотів, і там Росія тебе просто затопчить своїм досвідом. Це, знаєте, це коли спілкується доросла людина та дитина. Б'є тебе, плюється, ну ти ж не будеш плюватися в неї. Ти розведеш руками і скажеш, ну господи, я не знаю, що сказати. Так само і німці. Я просто дуже хочу, щоб європейці, які навіть ще сумніваються в тому, що ну, там, от, не все так однозначно, щоб цього навіть не було. Що Російська Федерація, до неї треба застосовувати один з декількох можливих сценаріїв існування. Бо ну, вона довга, вона є, вона нікуди не дівається. Є варіанти подальшого існування, таким чином може бути. Протидія. Ну, можна протидіяти, але ну, зрозуміло, що воювати Німеччина або НАТО не буде. Співпрацювати. Я дуже хочу, що цей момент з Російською Федерацією на найближчі, там, можливо, десятиліття повністю приберуть. Так, зрозуміло, що рано чи пізно повернеться РФ, але, ну, принаймні, співпрацювати зараз не будуть. Ігнорувати. От, ігнорувати, протидіяти, чому б ні. Це як варіант, ну от мені здається, європейці повинні в собі це відпрацювати. Перерізання кабелів – це виключно видумка Російської Федерації, бо якщо ми згадаємо 11, я пам'ятаю, листопада, Микола Патрушев, помічник Путіна з морських питань, кораблебудівництва, суднобудівництва, і в ранішому він був секретар Радбезу, а раніше ще директор ФСБ, він заявляв, європейці, англосакси, вони планують зробити провокацію, перерізати морські кабелі і там звинуватити Російську Федерацію. Слухайте, ну європейці, весь світ, він живе інтернетом, все переходить в хмарні сервіси, все переходить в онлайн, а це росіяни, навпаки, вони
бояться онлайну. Патрушев не користується смартфоном, Путін не користується смартфоном. Вони бояться, що Google за ними прослідковує. І ось до чого я веду. Слідкую. 11 числа він це заявляє. 15 листопада китайський корабель виходить з російського порту Усть-Луга в Балтійському морі. 17 листопада він кидає якір біля острова Готланд, вимикає о 9 годині вечора транспондер, ну, який контролює його переміщення, і починає зігзагом плавати по Балтійському морю до 3 години ранку, пройшовши таким чином більше 160 кілометрів. Ну, там кажуть морські милі, ну милі, верніше, 100 миль. Ну, 100 миль – це 160 кілометрів, а 100 морських миль – це вже 200 кілометрів. Ну, ми не знаємо, окей, кажемо 100, там, 160 кілометрів. І це було умисно зроблено, порушено було два кабелі, зараз ще один кабель було зіпсовано, тобто це 100% робота росіян, і швидше за все працювало таке собі підприємство, ну, підрозділ ГУГІ, Главне управління глибоководних ісследувань. Тобто я очікую від росіян більше таких фактів і більше спроб порушити комунікації між європейськими країнами. Але це, власне, не єдині приклади, як вміє Росія комунікувати. Ми бачимо, що зараз така щинилася словесна перепалка між російським олігархом Малофєєвим і спецпризначенцем з боку команди Дональда Трампа Кітом Келлогом. Оскільки ось цей олігарх Малофєєв сказав, що коли Кіт Келлог приїде з потенційно якимось планом щодо завершення війни в Москву, то так його приймуть, але його після цього пошлють до біса. Сказали, що якщо ви хочете говорити про мир в Україні, ви найперше маєте говорити про мир у Європі, а якщо хочете, щоб завершилась війна, то, будь ласка, приберіть президента Володимира Зеленського, оскільки вони його не вважають легітимним. Ну, словом, вони ось ці свої такі завжди фантастичні ідеї висловлювали, але у відповідь Кіт Келлог теж не змовчав і сказав залізь назад у свою коробку. Як ви бачите ось це все очима Вашингтона, як на це подивляться, як на це будуть реагувати, бо насправді я завжди, напевно, що як і будь-який українець шукає якогось такого, знаєте, аргументу, після якого Вашингтон все ж таки розізлиться, м'яко кажучи, ну і буде відповідні методи спілкування вживати. Я розумію, що це не є кардинальний якийсь такий чинник, але все ж таки це досить показово. Таке спілкування з людиною поважною. Це генерал у відставці, він пройшов війну у В'єтнамі. Ми розуміємо, що це людина, яка працювала і в попередній адміністрації Трампа. І тут якийсь олігарх з Росії собі дозволяє ось таку таке спілкування на його адресу. Ну, я ще раз перепрошую, просто православний ідіот. Його називають православний олігарх, але, ну, ще раз, по-іншому я теж до нього ставитися не можу. Ми розуміємо, що він стоїть за за подіями на Донбасі, він фінансував всі ці історії. Російська Федерація дозволяє таким одіозним персонажам вистрибувати періодично в етерах і розказувати про там ядерний удар, всіх в пепіл, але офіційно російська пропаганда, ну, офіційно, посадовці це не підтримують. Вони не кажуть, ну бачите, що сказав Малафій, молодець. Навпаки, ну він сказав, у нас там демократія. Зрозуміло, вони йому не забороняють, але в той же час його не сильно заохочують. Я дуже радий, що це відбувається прямо зараз, що Малафій дозволяє собі такі речі, і що окремі, можливо, там десь гарячі або дуже холодні голови в Сполучених Штатах, щоб ще до вступу пана Трампа на свою посаду, щоб вони отримували вже розуміння, з ким їм доведеться співпрацювати, щоб не було там рожевих окулярів, ой, там Росія, балет, Пушкін. От одразу на них настрибує такий ось дурник з фантиками, з великими грошима, і я дуже хочу, щоб пан Келлог, він одразу вже для себе зрозумів, так, з Росії не все так просто, можливо, там українці дійсно мали рацію, що з ними не хочуть в одному полі сидіти і справляти нужду, і що це, ну, це просто країна сміття, і з ними треба щось робити. Я дуже хочу, щоб він почав радити пану Трампу більш якісь там радикальні речі, аніж просто давайте сядемо, потиснемо руки і все. Ми розуміємо, що Сполучені Штати воювати проти РФІ не будуть. Ніхто не буде вкладати трильйон американських доларів просто заради того, щоб Україна повернула контроль над маленьким клаптиком землі десь в Чорному морі, який нічого не дає. Взагалі там немає
немає покладів, Германію, якісь там, не знаю, там літія, якісь там корисних копалин, просто, ну, просто клаптик, ніхто такі гроші вкладати не буде. Але показати РФ, де її місце, дійсно це можливо. І зараз є така думка, не думка, а стратегія, наскільки я знаю, навіть не так. От весь цей період війни Сполучені Штати використовували стратегію перебиття російського імпорту. Тобто намагатися закрити, щоб двері, стіну побудувати, щоб в РФ нічого не їхало. Ні верстати, ні предмети розкоші, ні дорогоцінне каміння. Ну, щоб вони почували себе більш приниженими. Але зараз Сполучені Штати вже починають і розмірковувати, і впроваджувати в життя політику по припиненню російського експорту. Тобто імпорт – це те, щоб не їхало до них, а експорт – щоб не виїжджало, щоб не виїжджала нафта, щоб її закрити. Вводять додаткові санкції проти тіньового флоту. Наприклад, зараз вступає в силу вже угода про між найбільшими виробниками, країнами, які добувають дорогоцінне каміння, для того, щоб викинути РФ з цього ринку. Компанія Алроса, Алмази Росії, вона до 22-го року займала 30% взагалі світового ринку дорогоцінного каміння. Орієнтовно 4 мільярди доларів вони на цьому заробляли щорічно. Зараз їх викидають за рахунок Ботсвани, здається, Анголи ще. Тут такими моментами, тут киш, менше грошей, менше спроможності фінансувати цю війну, але хотілося, щоб це ще відбулося в березні 22-го року. На жаль, так довго це встриває. Пані Іване, хочу ще з вами обговорити таку тему. Зараз останні дні, можливо, навіть тижні, ми бачимо, що секретні дискусії вже стали несекретними щодо того, аби відправити в Україну іноземні війська. Йдеться про те, що Франція і Велика Британія обговорює таку можливість. І навіть от зараз бачимо Анелена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, повернувшись із Китаю, вона теж сказала про те, що допускає таке, що німецькі війська можуть бути на території України. Ну, це в тому випадку, якщо буде якась угода про припинення вогню. Але ми розуміємо, що однозначно буде і протест з боку тих мешканців країн, чиї війська можуть бути відправлені до України. Найперше, це можуть бути якісь протести, що, звісно, невигідно там керівникам цих країн. Як ви загалом оцінюєте можливість такого сценарію, що війська закордонні можуть тут опинитися на території України в тому сенсі, щоб пильнувати за тим, аби Росія знову ж таки не чинила свої агресивні дії? Це може бути, вірогідність дуже висока, але тут вже бачите, багато є питань, на які немає відповіді навіть у наших західних друзів. Давайте, є концептуально три форми, як що вони можуть тут взагалі робити, ці миротворці. Ну, звісно, там вони можуть поїхати від ОБСЄ, від ООН, хтось їх повинен направити. Зрозуміло, що там будуть обрані країни, які поїдуть, які, можливо, виявлять бажання, швидше за все так і буде. І, звісно, якщо Російська Федерація на це піде. І з іншої сторони, Російська Федерація не захоче бачити на лінії розмежування просто там британських, американських військових, бо вони розцінюються, бачите, НАТО почало відправляти сюди війська. 100% Російська Федерація спробує забити також від себе квоту солдатів, умовно, цих миротворців, за рахунок країн, які є до них, до Росії найближчими. Хто це може бути? Білорусь, члени ОДКБ. Казахстан може бути. Вірменія, не знаю, погодиться, Пашинян не погодиться, там вже така інша історія. Наприклад, Китай попросять, якісь африканські країни. Тобто тут буде збірна селянка. Тепер от з приводу взагалі, що вони можуть тут робити? Є три такі великі форми. Це встановлення миру. Встановлення миру, тобто це по великому рахунку дуже примітивно, коли двоє б'ються, то виходить третій, каже там одному киш, другому киш, там по морді одному, по морді іншому, так, розійшлися. Це встановлення миру. Ми розуміємо, що британці не будуть стріляти ані по українцям, ані по росіянам, щоб ми розійшлися по інших кутах лінії розмежування. Цей варіант відпадає. Підтримання миру. Підтримання миру – це коли будуть мир вже встановлено, вони його підтримують і десь там якісь там, не знаю, там в гарячі точки вони починають якось там ліквідовувати. Але чи будуть вони стріляти, мені здається, що ні. Ніхто не хоче там гинути на лінії розмежування. І от третій варіант – це контроль.
це контроль. О, в принципі, як це робило ОБСЄ в Донецьку, коли вони їздили і записували. Ага, ага, там приліт, два снаряди, а звідти там тут, ага, тут. От таким чином можуть контролювати. Наскільки воно буде ефективним, ніхто не знає. А у випадку загибелі, наприклад, там двох-трьох французьких солдатів внаслідок російського удару артилерійським снарядом, що будуть робити французи? Вони будуть занепокоєні, вони будуть протестувати, вони замінять цих вбитих трьох на нових трьох, або замість цього відправлять 33 своїх солдатів, або там, не знаю, скоротять свою дипломатичну присутність в РФ, або оголосять війну РФ. Тобто, ну, зрозуміло, що війни не буде, але якась опція, якийсь сценарій повинні бути вже продумані. Але загалом миротворці дійсно можуть бути там на певний період часу, там на рік, на два, на три, на 10. Ви згадали про Китай, і чомусь виникає останні дні таке питання досить часто. Зараз, коли обговорюються найрізноманітніші сценарії щодо того, чи може бути війна, як може бути завершена війна, чи це буде лише припинення вогню, зараз нічого не чути з боку Китаю. Колись ми дуже часто чули про той китайсько-бразильський варіант завершення війни. Поки що Пекін про це нічого не говорить. Таке складається враження, що він лише спостерігає. Що ви думаєте з цього приводу? Чому та тиша з боку Китаю? Ну, дивіться, Україна ж підіграє теж Китаю, коли каже, ми готові почати мирні перемовини, готові перестати стріляти на ті, ну, на тій лінії розмежування. Тобто, в принципі, це те, що, ну, не вимагав, а пропонував Китай разом з Бразилією, разом з Індією. І це підігравання, каже, бачите, ну, ви ж казали, ми це зробили. Тому, будь ласка, зробіть крок також нам назустріч, натисніть на того, хто сидить в Кремлі, щоб він теж почав з нами спілкуватися, бо зі слів, я його називаю, піскаструй Дмитра Піскова, що, ну, нічого ми не будемо говорити, у нас все виходить, все добре, все здорово. Є така інформація, що міністерка закордонних справ Німеччина Анна-Ліна Бербок, вона була, приїздила до Китаю теж з цього приводу, і як зазначається в західній пресі, що під час початку, коли почалася розмова от з цього питання, Україна і розмежування, що начебто вся преса була виставлена за двері, і подальші розмови продовжилися за зачиненими дверима. Чим вони завершилися або ще не завершилися, мені важко говорити, але, ну, погодьтеся зі мною, що трек мирних перемовин, він вже, якщо раніше про це говорив настільки обережно, настільки пошепки, і одразу налітала буря в мережі, як так, це зрада, там, це підстава наших солдатів, то зараз про це говориться в повний зріст і будуть говорити ще набагато більш інтенсивніше, починаючи, я так думаю, з березня місяця 25-го року. А з вашого погляду, Росія на даний момент зацікавлена в тому, аби брати участь дійсно в якихось перемовинах? Оскільки ми бачимо, що і Марк Рютте говорить, що Росія не зацікавлена в цьому питанні. І на днях чи минулого тижня була заява від Наришкіна про те, що вони не хочуть жодної заморозки, що вони продовжують воювати, будуть воювати, їх все влаштовує. А що ви думаєте з цього приводу? Дивіться, я бачу особисто, що Російська Федерація, вона знаходиться в розтяжці, без перебільшення. З однієї сторони, в них на фронті патової ситуації для них немає, в них є успіхи. Тобто, ще раз, якщо був пад, жодної сторін не може просуватися, тоді, ну, так, окей, ладно, ми не можемо, вони не можуть, ну, треба святися перемовин. Ну, у росіян, на жаль, от з вересня місяця є здобутки, є просування, і набагато активніше, ніж це було в попередні періоди. Тому, з однієї сторони, їм зупинятися, ну, недоречно. А на що зупинятися, коли у нас все виходить? Це у українців погано, вони так кажуть. Це вони вимагають перемовин, у нас все окей. З іншої сторони, є економіка, яка дійсно, беззаперечно, по свідченню самих російських журналістів, які там проживають і живуть в Росії, вони кажуть, тріщить по швах. Облікова ставка Нацбанку взлетіла, бізнес кричить, будь ласка, не вбивайте нас. Голова Центробанку каже, почекайте, ми зараз цю ставку ще підвищимо в грудні місяці ще більше. І спостерігається велика кількість неплатежів за контрактами, навіть в рамках військових контрактів. Військові підприємства скиглять про те, що попри те, що начебто грошей багато, ввалюються от в суди багато-багато, вони цих грошей не бачать. В якому сенсі?
Такий простий приклад. Одне з підприємств, їм надають аванс, кажуть, от за цей аванс ви повинні запустити, там, зробити умовно там, до такого-то періоду 10 танків. От дали аванс, але одразу починається оця ставка Нацбанку злітати, кредити дорожчують, кредити, які були взяті раніше, їх неможливо обслуговувати, здорожчує запасні частини, які везуться з-за кордону, і підприємство це... ці 10 танків, ця сума, яку дали на 10 танків, вона може зробити, це підприємство може зробити вже тільки 7 танків, на 3 вже не вистачає. Але як тільки вони починають це питання підіймати, до них одразу приїздить товариш полковник або товариш майор з компетентних органів і каже, що це буде розцінено як диверсія, як державна зрада, як розкрадання бюджетних коштів під час такого воєнний стан, здається, в них. Тому шукай гроші і роби оті 3 танки, які ти не можеш знайти гроші. Тобто вони самі в пасі. І тут для Путіна я бачу розтяжку. З однієї сторони, продовжувати війну – це руйнувати економіку просто за собою. Вона сипеться великими уламками і є великий ризик. Вони самі визнають, що можуть програти війну саме економічно. З іншої сторони, якщо зараз зупинитися, стабілізувати економіку – тоді це викличе шалене невдоволення з боку ура-патріотів, людей, які казали, нас зрадили, як так, ми готові були, нам тут ще 2-3 місяці ми до Дніпра дійдемо, там півроку ми будемо вже в Києві, а за рік будемо у Львові, ви нас зрадили. Тобто куди не подивися, всюди є проблема, і що Путін обере, важко сказати, в голову йому ніхто не може заглянути. Знаєте, я теж ще почула досить таку цікаву думку про те, що насправді, якщо Україна ще ось наступні місяці буде тягнути, як звичайно, це надзвичайно велика ціна для нас, і ми бачимо, що дійсно кожен день ми бачимо про нові, читаємо про нові захоплення російської армії, але кожен місяць це буде такий удар для російської економіки, який, скоріш за все, вона буде десятиліттями відновлювати. Власне, з цими питаннями ми будемо далі звертатися до економічних експертів. Вам наразі, пане Іване, надзвичайно вдячна за виділений час і за цікаву розмову. Нашим глядачам дякую за увагу до цього інтерв'ю. Ставте нам вподобайки, адже це дуже буде нам допомагати, аби україномовний об'єктивний контент поширювався теренами Ютуба. Підписуйтесь на Ютуб-канал прямого, бережіть один одного, не забувайте донатити. Слава Україні, слава кожному нашому захиснику!